Почула людина, що є на світі правда, та й пішла її шукати. Бачить, йде їй назустріч брехня. «Куди це ви, людино, прямуєте?» – запитує. «Йду правду шукати». «От добре!» – каже брехня. «Я теж дуже хочу хоч раз її побачити, бо раніше ніколи не зустрічала. Підемо разом!» Прийшли вони в одне місто і запитують. «Правда тут є?» «Була, та пішла щойно. Куди – не знаємо». Пішли людина і брехня далі. Прийшли в інше місто, знову запитують. «Була тут правда?» «Була, була», – відповідають. «Десь тут неподалік ходить». «А хто це з вами?» – запитують. «А це брехня», – відповідає людина. «Та хто ж може правду разом з брехнею знайти?» – дивуються люди. «Ви брехню проженіть!» «Дійсно», – каже людина. І одразу попрощалася із брехнею. Аж раптом дивиться, а до неї вже правда сама назустріч іде. «Доброго часу», – каже, – «добродію». «Ну хіба це не диво?» «Не обманюйтесь. Лихі товариства псують добрі звичаї».